серед важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі 7 днів. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. Починаємо із аварійності на дорогах області. Неповнолітній хлопець збив на смерть дитину. Шокуюча аварія сталася у місті Сарни на початку цього тижня. За відомостями поліцейських, дівчинка перебігала дорогу у невстановленому місці. Найвірогідніше, молодий мотоцикліст просто не встиг загальмувати перед раптовою її появою. Біда у родині з міста Сарни сталася в суботу близько півдня. 9-річна дівчинка вирішила піти до мами на роботу в магазин, який знаходиться через дорогу від будинку. Але поспіхом до пішохід до переходу не дійшла. У поліції розповіли, що дитина перебігла дорогу у невстановленому місці. Дитина перебігала дорогу на перехресті вулиць Бегми Петровського. Саме тоді вона потрапила під колеса вайпера. Від удару на швидкості дівчинку відкинуло на кілька метрів. Люди, які підбігли до неї, зрозуміли, що дитя вже не дихає. Медики, які прибули на місце аварії, лише констатували смерть. Під час огляду місця події поліцейські з'ясували, що до пішохідного переходу дівчині лишалося близько 30 метрів. За кермом мотоциклу був 17-річний хлопець. Через наїзд на дитину він травм не отримав. Відомо, що підліток вже мав посвідчення водія, але чи міг керувати саме цим транспортом, мають з'ясувати слідчі поліції. За фактом ДТП і з детальним наслідком відкрито кримінальне провадження. У батьків, які втратили дитину, окрім 9-річної дівчинки, ще є старша сестра. Ще одна загибель на міжнародній трасі Київ-Чоп біля села Корнин у Рівненському районі. Водій спринтера на швидкості збив пішохода. Чоловік загинув на місці. Йому було 23 роки. Смертельне ДТП на Київ-Чоп. В ніч на понеділок під колесами мікроавтобуса загинув молодий хлопець. Це житель Рівного. У поліції розповіли обставини аварії. 26-річний водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter, житель Закарпатської області, рухаючись автодорогою у напрямку столиці, не помітив пішохода, який знаходився на проїжджій частині. Від отриманих травм молодий чоловік отримав важкі травми. В кареті швидкої допомоги його серце зупинилося. Слідчо-оперативна група, яка прибула за викликом, ідентифікувала особу потерпілого. Це рівнянин, якому було 23 роки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють деталі і обставин цієї події. Щонайменше троє травмованих після бійки в Рівненському студентському гуртожитку на вулиці Чорновола. Один хлопець у найважчому стані, у нього розбита голова. Іншим юнакам госпіталізація не знадобилася. Силовий конфлікт виник у гуртожитку через ранкове непорозуміння між молоддю. Громадяни Туркменістану у своїй кімнаті занадто голосно увімкнули музику. Сусідам це не сподобалося, тож зробили хлопці усне зауваження. Але імпульсивні іноземці вирішили все-таки відстояти свої права та кинулися на невдоволених з кулаками. В 6:30 грала музика, всі ще спали. Вони голосно слухали, стояли, танцювали перед гуртожитком. Я вийшов, зробив зауваження. Говорили, говорили, і потім з їхньої сторони там почали мене бити. Ну, а я і відповідь теж. Це Максим. Він потерпілий у бійці. Хлопця ушпиталили в медичний заклад відразу після інциденту у відділення нейрохірургії. Максиму пробили голову. Того, що я пам'ятаю, що мене тримали і били. Я просто не бачив, хто бив, як бив. Ну, знаю, що мене ззаді тримали і з усіх сторін били. Я не міг очі відкрити. Має місце великих розмірів скальпованої рани голови. Вона потребує догляду, антибіотикотерапії. Окрім 20-річного потерпілого, у студентському гуртожитку дісталося від туркменів ще двом його товаришам, але вони відбулися незначними ссадинами та подряпинами. На місце бійки за сигналом виїхали оперативники та задокументували усіх учасників конфлікту. Поліцейські з'ясували, що 20-річний студент з Дубровиці зробив зауваження трьом студентам з Туркменістану, які гучно слухали музику. Це їм не сподобалось і почали вони відносно з'ясовувати кулаками. Зав'язалася бійка. За хлопця вступилися двоє його товаришів, які також отримали тілесні ушкодження. У той же день студентів-іноземців із гуртожитку наче виселили. Принаймні, їх тут за три дні не бачили. Молоді хлопці, які розбороняли сутичку, кажуть, туркмени були явно нетверезі, та й проблеми з ними вже не вперше. Зайшовши в кімнату, я побачив 5 п'яних туркмена, які голосно там говорили,
Я зробив їм зауваження, кажу, хлопці, 7 ранку, давайте тихіше, бо всі ще сплять і на пари йти. Вони почали щось кричати, що вже всі на пари йдуть, що можна. Цього разу студенти-іноземці хотіли відстояти своє право слухати музику на повну гучність у 7 ранку. Вважають, що, що їх якби ущемляють, а насправді вони собі дозволяють більше, ніж потрібно. У поліції цей випадок розслідують за попередньою правовою кваліфікацією умисне легке тілесне ушкодження. Але в ході розслідування статтю можуть змінити, кажуть в поліції. Остаточна правова кваліфікація буде визначена після проведення судово-медичної експертизи за результатами лікування. Долі студентів-дебоширів мають вирішувати на спеціальній університетській комісії. Не виключено, що буде йти мова про відрахування. У Рівному попрощалися із головним архітектором Сергієм Семенцем. Посадовця місяць тому знайшли непритомним біля автомобіля за кілька метрів від дому, де він проживав у селі Зоря. За життя потерпілого нейрохірурги Рівненської міської лікарні боролися із 16 березня. Цього тижня серце Сергія Семенця зупинилося. У поліції повідомили, причетних осіб до травмування архітектора немає. Важку травму голови він отримав від самопадіння. Сергія Семенця знайшли непритомним біля його автомобіля у селі Зоря Рівненського району, де посадовець проживав разом з сім'єю. Побитого чоловіка першою знайшла його мати. Викликала поліцейських та медиків. Поки лікарі рятували його життя, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень, бо думали, що на головного архітектора хтось напав. Біля другої години поступив пацієнт по швидкій допомозі з ознаками черепно-мозкової травми у важкому стані. При обстеженні було виявлено забої головного мозку кілька годин від моменту поступлення, було відмічено погіршення неврологічної ситуації, що заставило нас проводити контрольне обстеження, контрольну томографію головного мозку, при якій виявлено ознаки наростання внутрішньочерепного процесу в вигляді забою, контузії, оболонкових нашарувань. 15 березня о 22 годині до поліції повідомив 29-річний житель села Зоря Рівненського району про те, що невідомі особи нанесли тілесні ушкодження його 55-річному батькові. У непритомному у стані чоловіка знайшли поблизу його авто Део Ланос, на якому він приїхав до п'ятиповерхового будинку, де проживає. Але за місяць часу слідчі не знайшли причетних осіб до побиття Сергія Семенця. Так, на даний час є результат судово-медичної експертизи, згідно якої тілесні ушкодження, які виявлені на тілі Семенця, відносяться до тяжких тілесних ушкоджень. Могли виникнути як внаслідок його самопадіння, так і сторонніми предметами. В поліції переконують, навіть за відсутності кола підозрюваних кримінальне провадження закривати поки не будуть. До речі, слідчі не знайшли доказів, що архітектору напередодні погрожували. Допитані лікарі, зокрема, які проводили його лікування, на їхню думку, стосовно нього не було вчинено протиправних дій. Більше місяця за життя важкого пацієнта боролися у відділенні нейрохірургії. У нього була складна травма склепіння черепа. Три тижні був без свідомості. Згодом чоловік прийшов до тями, впізнавав людей. Медики відключили пацієнта від системи штучного дихання. Але оптимістичних прогнозів лікарі не давали, оскільки до важкої черепно-мозкової травми у Сергія Семенця виявили ще й виразку 20-палої кишки та велику внутрішню кровотечу. Серце Сергія Семенця зупинилося 16 квітня. Від любові до ненависті. У Сарнах чоловік хотів убити свою співмешканку прямо у ліжку, але вчасно отямився від люті. Ще б один удар ножем, і жінка пішла би з життя. Безробітна пара, йому 45, вона на 4 роки старша. У Сарнах ці люди винаймали житло. Але як за нього розраховувалися, поки не зрозуміло, адже за інформацією поліції ніде обоє офіційно не працювали, перебувалися тимчасовими заробітками. Здебільшого проводили час за чаркою. Останнє таке застілля ледь не закінчилося справою. Захмелілий чоловік схопив ножа та почав різати жінку прямо в ліжку. За кілька хвилин обовтався та викликав медиків. У жінки, яка перебувала у стані алкогольного сп'яніння, лікарі діагностували колоті рани, поверхневі рани грудної клітки, та після надання медичної допомоги її відпустили додому. Цивільна дружина стікала кров'ю, її відвезли до районної лікарні. Порізи були неглибокі, тож її відпустили додому. А самого різника поліція теж не затримувала, та кримінальне провадження щодо нього таки відкрите. Інкримінована стаття – легкі тілесні ушкодження.
стріляють, бо хуліганять. Саме таку кваліфікацію визначили полісмени гучним подіям на околиці обласного центру цього тижня. Неподалік автозаправки у селі Біла Криниця водій дороговартісного позашляховика почав стріляти по іншим учасникам дорожнього руху. Там чоловік вирішував конфлікт, що стався напередодні між водіями. Чим закінчилася ця історія? Далі в сюжеті. В обласну клінічну лікарню Рівного привезли чоловіка із простреленим животом. Куля заділа лише верхній шар шкіри та тазову кістку. Далі не пішла. Медики кажуть, у цьому випадку потерпілому просто пощастило, хоча стріляли із травматичного пістолета. Близько 16:20 в приймальне відділення був доставлений житель Вінницької області, 34 років, з вогнепальним пораненням лівої здухвинної ділянки з травматичної зброї. Були оброблені рани на передпліччі, які він отримав в результаті того, що розбилося скло в БМВ, яке вони пытались зупинити. Це вогнепальне поранення 34-річний чоловік отримав на АЗС. Він під'їхав своєю вантажівкою на заправку, щоб поспілкуватися із водієм-порушником. Він курсував на BMW X5, адже кілька хвилин тому цей чоловік ледь не втрапив у ДТП через зухвалу поведінку водія позашляховика. На зауваження у відповідь чоловік отримав кулю. Усе бачили працівники АЗС. І тут почалося стрілянина, це все. Одного то в нас на траві, каже, положили, бо десь там йому чи в живіт, чи що було вогнепальне поранення. Три вантажівки рухалися автодорогою Київ-Чоп. Коли на автодорогу виїхав із розважального закладу автомобіль BMW X5. Щоб уникнути зіткнення, водій вантажівки скерував автомобіль на смугу зустрічного руху, через що і виник конфлікт. Після пострілу водій X5 BMW швидко сів за кермо та зник. Рівненські патрульні влаштували за ним справжню погоню. Хтось когось не пропустив, наскільки я зрозумів. І на підставі цього на заправці ВОК вийшов конфлікт. Як повідомив громадянин, йому вибили заднє скло в автомобілі, на що він дістав зброю та застосував її. Повідомили свідки, учасником стрілянини був автомобіль BMW чорного кольору. Та повідомили реєстраційні номера, перевіривши даний автомобіль по базах. Було виявлено, що він проживає неподалік міста Рівного. Правоохоронці за кілька годин встановили особу стрілка та затримали його за місцем проживання. Ним виявився 42-річний житель Білої Криниці. У чоловіка вилучили травматичний пістолет «Форд-14». Чи зареєстрований він у встановленому законодавством порядку, з'ясовують слідчі поліції. Цей випадок вони кваліфікують як хуліганство. Стаття передбачає від штрафу до обмеження волі на 5 років. Водій загинув відразу, як збив тварину. Шокуюча автокатастрофа сталася на світанку біля села Бабин Гощанського району. Кермувальник мікроавтобуса збив лося, який раптово вибіг із лісу на дорогу. Не минуло кількох хвилин, як його автомобіль протаранив інший транспортний засіб. Біля 4-ї години ранку на автодорозі Київ-Чоп біля села Бабин водій «Опель Віваро», рухаючись у напрямку обласного центру, не встиг загальмувати перед раптовою появою тварини на дорозі. Лось від отриманих травм помер на місці. Коли чоловік зупинився, у його авто врізається Volkswagen Transporter. Несподіваний удар став для кермувальника «Опелю» фатальним. Чоловік загинув у салоні авто, йому було 57 років, а іншого кермувальника із переломаною ногою та численними забоями – госпіталізували у Гощанську районну лікарню. Обидва водії родом із Закарпаття. Транспортні засоби поліцейські відвезли на штрафмайданчик для проведення усіх необхідних експертиз. А за фактом ДТП із летальним наслідком відкрито кримінальне провадження. У Рівному злочинець скалічив чоловіка та втопив тіло в річці. Загиблого звали Сергієм, йому було 30. Більше 3 днів чоловік не виходив на зв'язок із рідними, тож мати заявила в поліцію. Невдовзі понівечене тіло рівнянина знайшли у річці Устя. Численні тілесні ушкодження на тілі загиблого свідчили про жорстоку розправу. Садиста, який скоїв цей жахливий злочин, уже затримали. Він в подробицях розповів, як убивав свого ж, як виявилося, давнього товариша. Дуже розумний хлоп. Ось тут, це ж дитиною. Працював до 21 року протролейбусником, а з тролейбусного його призвали в армію. Прости, Господи.
Родина Домінікиних згадує, яким був Сергій у юності. Він прожив до 30 років. Кілька днів тому чоловік зник та вже не вийшов на зв'язок із рідними. Лише прийшов у сні сестрі, де сказав, що його вбили. Сновидіння було віщим. І сниться мені такий сон, що каже: «Іра, я мертвий». Точно такі сниться, Іра, я мертвий. Каже, мене катували, але ще живого дотопили. І в бумазі написано, що дотопили. У матері не було жодних сумнівів. Серце жінки відчувало біду. Вона повідомила поліцію про зникнення сина і паралельно почала своє розслідування. Тетяна Миколаївна знала, де її син найчастіше проводив час. Це притон у провулку Шпанівській. Тут компанія розпивала алкоголь. Тож першим ділом відправилася у це місце. Згодом жінці синові знайомі розповіли, як і хто вбивав її сина. Шукаю, я його трохи повоспітував, я його бив, мене аж рука опухша, показав їй, і що я його трошки охолоджував у усті. Я його води, він не сказав, що вбив і втопив, він каже, я його трохи охолодив ще в усті. Під Вербою на річці Устя вона знайшла пакет із закривавленими речами свого сина, а через кілька метрів знайшла і тіло Сергія. Із води виднілися лише ноги. Такий же сюжет бачила напередодні його сестра у вісні. Під такою вербою нахиленою, він сестри навіть сказав, що недалеко віднесло, де втопили трошки, 200 метрів. От цієї стежки Коржичної Поміри, там буде нахилене дуже дерево. Що це? Що він голий? Я так бачила. Він так донизу, отут затилок і пів плечей. Казав. І я на цій свалці нахожу такого пакета, як вона каже, білого перейдену, і розриваю, а випадає спортивний костюм дуже. Чи в крові, чи в грязі. Ну, я вже в шоці. І кофта оця, отака кофта, як ось тут ця кофта. Експерти, які прибули на місце, на тілі покійного знайшли десятки тупих травм. Версія матері підтвердилась. Сергія Домінікина повільно убивали, а потім, щоб довести справу до кінця, втопили. Спричини тілесні ушкодження як рукам, так і ногам. В міліції було встановлено особу, яка спричинила йому тілесні ушкодження, і надалі, приховуючи свої навмисні дії протиправні, здійснили його утоплення шляхом пірнання занурення його голови до води, чим все-таки позбавило його життя. У довідці про смерть вказано, що Сергій помер через асфіксію дихальних шляхів, тобто утоплення, а садиста, який попитався із рівнянином, уже затримали. Це його давній знайомий, на 4 роки старший місцевий житель. Напередодні чоловіки у місцевому притоні разом розпивали алкоголь. Виник конфлікт. Що передувало взагалі на стані такого трагічного випадку, це на побутовому рівні вони раніше були знайомі, розпивали спиртні напої, бо там було саме винуватця день народження, вони не знайшли порозуміння у відношенні молодої особи. Ось, і це привело до саме до настання такого побутового конфлікту. Але у такі мотиви жорстокої розправи родичі убитого Сергія не вірять. Згорьована мати впевнена, у вбивстві її сина є замовник, і вона навіть здогадується, хто. А чи візьмуться слідчі поліції до уваги припущення матері, буде відомо згодом. Головного підозрюваного у вбивстві Сергія Домінікіна уже затримано. Зараз він під вартою та перебуває у СІЗО. 34-річному жителю Рівного загрожує до 15 років виправної колонії. Раніше попадав до поля зору нашого відомства, зокрема поліції, він був засуджений умовно за вчинення крадіжки, тобто таємне заволодіння чужим майном, і мав антигромадський спосіб життя. Убитий Сергій Домінікін був неодружений, дітей теж не мав. За словами матері, син за останні роки загубився у житті, мав проблеми з алкоголем, але все ж був добросердечним. На сьогодні у мене все. Вам дякую за довіру. Бувайте.